Понад півтисячі населених пунктів в 11 областях залишаються знеструмленими через негоду. Найгірша ситуація на Заході. У школах Буковини, Прикарпаття і Тернопільщини скасували заняття. Частина навчальних закладів не працює на Хмельниччині. Як долають наслідки снігопадів у регіонах, розкажуть наші кореспонденти. Двомісячна норма опадів за добу, як наслідок – півтораметрові замети. Найсильніше циклон вдарив по Хмельниччині. Із снігового полону довелося звільняти як поодиноких подорожніх, так і рейсові автобуси. Було надано допомогу у транспортуванні карет швидкої медичної допомоги, більше 20 раз ми залучалися. А також ми допомогли двом породіллям у Полонському і Волочиському районі добратися до роддому, для того, щоб вони могли народити дітей. Половину автобусних рейсів внутрішнього сполучення скасували. Обмежений рух у бік Тернополя. Без світла в області досі майже 100 населених пунктів. Наняли, в кого можна було, коні, сані, садили виробничий персонал і таким чином добиралися до тих сіл. Дорожники кажуть, працюють без відпочинку. Вже по другому колу чистять і посипають реагентами шляхи державного значення. Використали понад 2000 тонн солі та піску. Зараз пішла плюсова температура, зараз утворюється снігова каша. Її зараз періодично потрібно скидати, бо вона за рахунок неї зараз буде утруднюватися рух. У Тернополі люди пішки діставалися роботи, бо громадський транспорт ходив з перебоями. Центр міста зранку розчистили, а ось околиці досі у снігу. Важко, то не розчищені доріжки. Діти пішли в школу пішки, у мене троє дітей до школи пішли. Правда, було небезпечно, бо можна було тільки йти по дорозі, тому що тротуарів немає. Як добирались на роботу? Пішки, як всі. У мерії кажуть, усі під'їзди. Їзди до автопарків розчистили, та перевізники про свою територію не подбали, тож і не вийшли вчасно на маршрути. А роботу у дворах ускладнили самі городяни. Через транспорт, який мешканці залишили в дворі, техніка просто не могла заїхати і очищати двір. Через це дуже багато дворів лишилось неочищеними. А це долають наслідки стихії у Чернівцях. Там від сильного вітру дерева попадали на припарковані автомобілі. Загалом постраждали 12 машин. Відбувся такий якби фейерверк, із проводів завалилося з силою дерева. Побило нашу машину і сусідній бус білий. Викликали поліцію, зреагували дуже швидко і приїхали МЧС. Без рятувальників, ну а як би, сам би я це дерево ніяк би звідси не прибрав. У буковинських школярів через негоду – вихідний. Заняття в усіх загальноосвітніх закладах області скасували, а от дитсадки працюють. Людмила Співак, новини на Першому.